На правобережному пляжі Запоріжжя, який реконструювали в 2020 році за понад 40 мільйонів гривень, зрізали навіси від сонця. Демонтували цілу секцію конструкцій, каже місцева жителька Ірина. Сюди відпочивати жінка приїжджає двічі на тиждень. Я одразу зрозуміла, що його повинні були убрати. Цей навіс вже був в воді, він вже був дуже ржавий, і вже куски цементу були, вже небезпечні були. Я тільки пам'ятаю, діти там ходять, я кажу, давайте подальше, бо там вже і металеві куски, і цемент. Навіси демонтували наприкінці червня, адже вони були в аварійному стані, каже заступниця директора з виробничих питань комунального підприємства «Титан» Олена Петрик. За її словами, таке рішення ухвалили після обстеження пляжу спеціальною комісією. Після підриву Каховської ГЕС на підставі коливання річкової води в більшу сторону, в меншу сторону. Оголилася повністю фундамент під навісами. Навіси знаходились у річковій воді. Стойки навісів почали падати. І ось уже на 10.06 у нас впало 7 таких стойок, які внизу з бетонною основою. Олена Петрик каже, додаткових коштів з бюджету міста на демонтаж конструкцій не залучали. Всього там таких модулів 47, виконані роботи з демонтажу 21 навісу. Коли трошки річкова вода якось знайде своє русло, устаканиться, як то кажуть, то всі ці навіси будуть встановлені там же на правобережному пляжі. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененко, Суспільне, новини Запоріжжя.